Доброго дня, з вами Володя Краєвар, і сьогодні спеціально для Спільне ТВ Олег Верник, голова незалежної профспілки Всеукраїнської профспілки «Захист праці». І, зокрема, ми будемо говорити про Майдан і про участь профспілок в Майдані, і, зокрема, незалежних профспілок. Олег, от розкажіть, Майдан почався, по суті, навіть не з Мустафи Найєма, який покликав людей туди, а з людей з виступу студентів. Тобто, і вже потім приєдналося до цього всього. Як до цього приєднувався, яка була участь профспілок і, зокрема, вашої незалежної профспілки в Майдані? Ви знаєте, дійсно, я згодний з тезою про те, що Майдан започаткували саме самоврядні організації громадянського суспільства, і профспілки є безумовно частиною громадянського суспільства, які піклуються насамперед соціальною складовою. Але ж вимушений зазначити, можливо, це прикро констатувати, що незалежні профспілки в Україні так і не знайшли свого місця на Майдані. Ні, звісно, йдеться про те, що мова не про територію, так, не про периметр. Звісно, там захист праці входить в громадську раду Майдану, по мірі можливості щось робить. Там і Конфедерація вільних профспілок, і демократичні профспілки України, Всеукраїнський альянс профспілок. Тобто, так чи інакше, незалежні профспілкові об'єднання задіяні в тих чи інших аспектах Майдану. Лиш абсолютно вимушений зазначити, що профспілки не знайшли свого місця на Майдані в якості саме впливової, вагомої складової частини цього двіжу. Чому так склалося? Багато дуже аспектів. Наша розмова з вами, Володя, відбувається напередодні оголошеного всеукраїнського страйку. Партія «Удар» взяла на себе відповідальність. І завтра наче має відбутися одногодинний попереджальний страйк. А чи готові до цього профспілки? Профспілки не задіяні навіть в цьому, я вимушений відверто казати про це. Ми бачили, що була прес-конференція свого часу, десь два тижні тому, де пан Каплін, депутат від партії «Удар», і Михайло Волинець, голова Конфедерації вільних профспілок України, оголосили про створення Всеукраїнського страйкового комітету. Вже тоді виникло у дієвих незалежних профспілок питання, чому цей Всеукраїнський страйковий комітет, я чесно кажу, беру його в лапки, цю назву, був створений без консультацій, без залучення реальних незалежних профспілок України, десь кулуарно, десь на нишці, так? Ось потім вже ми бачимо, що і між паном Капліним, і між паном Волинцем вже якісь йдуть розбіжності, тому що «Удар» проводить свої окремі прес-конференції про страйки, а Волинця ми не бачимо. Волинець оголошує свій варіант страйків десь там наприкінці лютого, а «Удар», бачимо, оголошує свій варіант страйку на завтра. Це не є страйки в тому розумінні, в якому розуміються профспілки. Страйки – це зупинення виробництва, зупинення виробничого процесу. Що робить «Удар»? «Удар», звісно, має багато директорів. Це дуже впливова, там дуже солідна фракція, дуже солідна партія. Вони мають дуже багато в місті Києві власників, починаючи від там будівельних компаній до там невеличких там магазинів. Звісно, за домовленістю з директоратом вони можуть зупинити виробництво на одну годину. Але ж це буде не страйк, це буде не рух робітників за якісь цілі, так? А це вони буде... з самого початку порушують саме значення слова «страйк» і саме його організація. Абсолютно звісно. Це буде зупинення виробництва за вказівками директорату. Працівники вимушені будуть, звісно, зупинитися. Тобто одну годину власник виробництва, ну так, понесе якісь там проблеми, понесе розходи. Але ж то є не страйк. Я хочу наголосити на цьому. Це не є страйк. Страйк є рух
по зупиненню виробництва, це самоорганізація робітників, тобто людей найманої праці. Щоб підготувати реальний страйк, це треба дійсно задіяти профспілки. Якщо профспілки не задіяні, питання, хто задіяний? Задіяний директорат, задіяна адміністрація тих чи інших підприємств, які знаходяться під впливом, скажімо, тієї політичної сили, яка оголошує цей страйк. Це не може бути страйком, це може бути тільки імітація страйку. А що робити, щоб зробити страйк? Треба дійсно було провести. Це наша профспілка «Захист праці» ще на початку грудня наполягала, що треба кожній незалежній профспілці наступити собі в чомусь на хвоста, так? Об'єднати зусилля, зустрітися з представниками там фронту Національного опору, зустрітися з впливовими людьми Майдану, підключити громадську раду Майдану, будь-які структури самоврядування Майдану. І тільки за таких умов повноцінної участі незалежних профспілок ми б мали розраховувати на реальний всеукраїнський страйк. Зараз це буде тільки імітація, реального страйку не буде. Добре, скажіть, а ось незалежні профспілки, чи були якісь руки, чи ви все одно знайомі з ними, чи думали ви, можливо, про свій страйк, про свій вклад ось в Майдан якимось страйком, чи може вели ви якісь кулуарні переговори про щось таке? Були спроби, і ці спроби були невдалі, певною мірою відповідальність, на мою думку, слід покладати не тільки на голів незалежних профспілкових організацій, а і на політичну частину Майдану, яка не приділяла уваги профспілковому блоку вимог Майдану. Так, взагалі соціальному блоку. Так сталося, добре чи погано, але ж так сталося, що вимоги Майдану, по-перше, вони коригувалися від тижня до тижня, ці вимоги змінювалися. Але ж, незважаючи на цю кореляцію вимог Майдану, в жодного не було моменту, коли б переважали саме соціальні блоки. Я ще раз кажу, не можна вивести людей на страйк чисто з політичними вимогами. Людям глибоко байдуже, хто буде там прем'єр-міністром, Арбузов там, чи Яценюк. Але ж людям не байдуже загальний вектор євроінтеграції, і бажано, щоб цей вектор євроінтеграції був би соціально орієнтованим. Саме це вивело людей на Майдан, а не питання, хто буде наступним прем'єр-міністром і коли будуть президентські вибори. Розумієте? Добре, тому я вас ось хочу повернути трошки до першої частини нашої розмови, до першого питання. Скажіть хоча б основні причини, чому ось саме профспілки не знайшли своє місце на Майдані. Що стало причиною? З одного боку, слабкість профспілок, це об'єктивно. Якщо б вони були більш потужними, незалежні профспілки, вони могли б дійсно об'єднатися і певною мірою нав'язати, скажімо, соціальний блок вимог Майдану. Цього не сталося. Це об'єктивно. Другий момент. Лідери, політичні лідери Майдану, не зважали на необхідність залучення профспілок, раз, і не бажали додавати до вимог Майдану соціальні вимоги, які б могли підняти українське робітництво на підтримку Майдану. Чому? Чому зрозуміло? Вельми потужна роль була олігархів з самого початку цього руху. І, звісно, жоден олігарх не був би зацікавлений, щоб робітництво на його підприємствах піднімалося б і зупиняли б виробництво, робили б страйки. Так, і зімітувати страйк на одну годину – там Порошенка не буде мати жодних проблем, але ж реальний страйк, тривалий страйк робітників там його там корпорації, це б за дуже великого удару завдав би його бізнесу. Це зрозуміло абсолютно. Тобто звідси виходить, що можна сказати таке, якби страйк продовжився ось в тому в студентському форматі, без прапорів, без політичних прапорів, можливо, там більш вирогідно, що профспілки би до цього доєднались би і виступили разом з тими студентами, разом з неполітичним Майданом, і чи дійсно так є? Я абсолютно згодний, Володя, з вашою думкою. Це, звісно, моя власна позиція, але ж вона відображає і позицію моїх колег по незалежному профспілковому руху, що зайва політизація, передчасне об'єднання громадського Майдану і політичного Майдану дійсно спричинило до того, що політичні вимоги Майдану почали відразу ж переважати над соціальними і
скажімо, питаннями, питаннями громадянського суспільства тощо. Таким чином, якщо б громадський сектор, так, громадські структури, громадський майдан зміг би вистояти ще хоча б 2-3 тижні, хоча б 2-3 тижні, я абсолютно впевнений, що незалежні профспілки б знайшли своє місце в неполітичному, а саме в громадському секторі майдану. І вже потім об'єднання з політичним крилом, воно було б більш м'яким і більш соціальним. На жаль, у нас цього не вийшло. Як на вашу думку, чи свідомо ось це, керуючи якою ситуацією, чи планом, це, чи свідомо це робили політики? Знаєте, коли мене питають, чи є у Майдана вимоги, я завжди кажу, що Майдан складається з дуже багатьох сегментів. У кожного сегменту цього руху є свої власні інтереси, є свої власні варіанти озвучки цих інтересів, яким чином формується в той чи інший момент часу загальний якийсь тренд, так, вимог Майдану. Дуже важко, ну, спрогнозувати. Дійсно так. Таким чином, по факту вимушений сказати, просто по факту, що коли відбулося об'єднання з політичною частиною, так, то дійсно, скажімо, ініціативу і тренд щодо вимог Майдану взяла на себе саме політична частина. І причому це відбулося дуже негармонійно. Політична частина почала дуже тиснути на громадську штучно. Частину. Штучно, звісно, вони більш потужні, вони більш організовані, вони більш заможні і більш фінансово впливові. За ними величезні парламентські партії, величезні гроші. У громадського сектору була тільки власна ініціатива. Тобто, на жаль, але ж цей двобій був передбачений, результат його. Тобто, в форматі цього ось таке питання. Знаєш, ну, ви можете прокоментувати ситуацію, ось продовження ось того, що відбувається на Майдані. Робітничий профспілковий рух, це завжди він стосується ось такої лівої частини політичної карти. Звісно, це ліваки. І на днях, то під час прийняття присяги організації самооборони на Майдані, була ВО «Свобода», зокрема її частина, така угрупування С-14, розігнало анархістичну сотню, тобто не дали прийняти такі, ну, їх, напевно, можна назвати ліваками, чорній сотні прийняти присягу. Як ви ось це прокоментуєте? Це дуже прикра ситуація і достатньо, скажімо, показова, на жаль, показова ситуація. З одного боку, самооборона Майдану декларує свою неангажованість в плані політичного спрямування. Йдеться про те, що є режим. І є громадянське суспільство, політична опозиція. Ліві, праві, але ж усі мають свій вектор боротьби з режимом. Відповідно, має бути певна толерація, напрошується певна толерація правих до лівих, лівих до правих, але ж в сенсі долання, скажімо, основної там проблеми, тобто цього режиму. Задля цього революція, задля цього все, що навколо нас відбувається. Що ми бачимо насправді? Ми бачимо насправді, що дуже невелика жменька лівих активістів, так, дуже невелика жменька, там навіть і сотні людей не було, так, але ж ці люди дійсно були спочатку майдановського руху, вони були на Грушевського, вони поруч там з тими ж там представниками там правого крила руху, так, також боролися, також виборювали ті досягнення, які ми маємо, тобто ці люди пліч-опліч боролися на Грушевського. Це я можу особисто підтвердити, про кого йдеться мова, я абсолютно добре цих людей знаю. І коли вони мали вже домовленість з паном Поробієм, так, з комендантами Майдану, з керівництвом самооборони Майдану, про те, що ці люди створюють сотню, і ця сотня буде зарахована до самооборони Майдану. Що це означає? Вона отримує офіційний статус сотні, її представник, сотник входить до Ради самооборони Майдану, вони отримують екіпіровку певну, так, певний одяг, певні засоби самозахисту, ось тощо. Це було б дуже правильно
як і з тактичного, так і з стратегічного боку. І ця Чорна гвардія, тобто це переважно ліві анархістські угруповання, вони дуже невеличкі, але ж вони дуже щиро сподівалися, що їм це вдасться. Вони почали організовуватися, чекали на представника, на пана Парубія. Сам пан Парубій, до речі, не з'явився, наскільки я розумію, але ж прислав своїх помічників. І далі, що відбувається саме вечором 9 лютого, тут вже дві версії подій. Перша версія подій озвучується, власне кажучи, представниками Чорної гвардії. Вони вишукалися, неочікувано для них підійшло близько 200 представників сотні Свободівської на чолі з Євгеном Карасем, сотником. Сотня імені Святослава Хороброго, це Свободівська сотня, це не сотня пана Парубія, але ж вона входить також, вони мають дві свободівських сотні до загальної самооборони Майдану. Так, вони підійшли, вони були чисельно дуже переважаючими, вони були екіпірованими для зіткнення, і вони просто безапеляційно запропонували лівим і анархістам з Чорної гвардії просто залишити периметр Майдану, в тому числі і залишити той намет на вулиці Прорізній, який спочатку подій контролювали ці люди. І причому дуже, на мою думку, добре, що зваживши різницю в підготовці, в чисельності і в настроях, тобто представники сотні лівого спрямування дійсно вимушені просто були без сутички залишити периметр Майдану. Причому представники анархійської сотні казали, що дуже засмучені були і представники пана Парубія. Вони апелювали до Євгена Карася, до Свободівської сотні, що це нелегітимні ваші дії, вони не узгоджені. Ще попередньо домовлені щодо того, що Чорна сотня входить до складу окремою сотнею до самооборони Майдану. На що вони отримали відповідь, що нам краще знати, ми саме вирішуємо. Відповідно, Свобода нав'язала цю ситуацію, і Свобода поставила перед фактом, власно кажучи, і керівництво самооборони Майдану. Це версія лівих. Безумовно, є у Свободи своя версія, що деякі провокатори, там антиукраїнські елементи обманним шляхом проникли на територію Майдану, там 3 місяці щось незрозуміло, що робили, і потім вирішили створити свою сотню, обманним знов таки шляхом дали пану Парубію недостовірну інформацію про себе, і тільки втручання Свободівської сотні імені Святослава там Хороброго якось врятувало цю ситуацію від лівацьких провокацій. Ось, будь ласка, два підходи до висвітлення тієї події, що відбулася 9 лютого. Добре, і останнє питання. Про спілки. Майдан стоїть далі, а ситуація незрозуміла. Почалися так звані качелі. Чи де себе зараз бачать незалежні профспілки, і чи будете ви приймати якісь дії, якісь рухи, можливо, спробували якраз зробити реального страйку в цій ситуації політичній, яка склалася в країні? Безумовно, а у нас зараз дійсно йдуть майже кожного дня наради серед незалежно профспілкового активу. Але чому я бачу проблему на даний момент часу? Проблему я бачу в тому, що ось серед офіційно визначених вимог Майдану поки взагалі немає соціального блоку. Ну це так. Тобто революція без соціального блоку. В принципі, це нонсенс, але ж в Україні так сталося. Відповідно, яким чином сформувати соціальний блок вимог Майдану, щоб підключити незалежні профспілки, щоб підключити робітництво? Відповідно, треба провести консультації не тільки між собою в профспілковому середовищі, так, а й з представниками Майдану. Задля того, щоб вони, скажімо, включили цей соціальний блок, який висуває
незалежні профспілки вколо своїх питань, вколо своїх вимог. Як це зробити, чесно кажу, я не знаю поки. І не бачу особливого бажання. Бачу спробу імітації, то та ж партія «Удар», бачу спробу затягування з боку Конфедерації вільних профспілок пана Волинця. Він політична фігура, він від Батьківщини, там свої, як ви кажете, качелі, так? Але ж виходити на загальноукраїнський страйк без блоку соціальних вимог, я вважаю, нереально. Політичні вимоги без соціальних вимог не можуть спричинити реальний виступ робітництва. А щодо обсягу соціальних вимог, треба говорити, треба дискусії, треба домовлятися. Добре, дякуємо. Нагадаю, з вами був Володя Крагіар і спеціально для Спільно ТВ Олег Верник. Спасибо.